Скажіть, будь ласка, мета приїзду вашого до Одеси? Як голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», я періодично об'їжджаю регіони України для того, щоб з однієї сторони поспілкуватися з нашими партійцями, прихильниками, провести зустрічі з громадськістю, щоб інформувати їх про точку зору «Свободи» на політичну ситуацію в нашій державі, соціально-економічну ситуацію. Ну, а зараз є виборчий процес. Чи будете ви працювати кандидатом в мера Одеси, чи плануєте ви входити в фракцію міської ради Одеси? У нас є такі плани. На минулих виборах місцевих ми не здобули фракцію в Одеській міській раді і фракцію в Одеській обласній раді, хоча ми були близькі до того. Ми, звісно, що за той період часу зробили відповідні висновки, ми укріпилися, і цього разу, на виборах 2020 року, на місцевих виборах, ми будемо більш потужніше не тільки проводити агітацію за нашого кандидата, якого обов'язково ми будемо висувати на посаду міського голови Одеси, і також за нашу майбутню фракцію в міській раді, але й теж ми будемо розуміти, що штука не тільки переконати виборця, але й зберегти голос того виборця. Стратегічно важливо нам пройти в парламент. Якщо «Свобода» в парламенті, є члени наших комісій, і ми їх будемо правильно інструктувати для того, щоб вони могли допомогти зберегти голоси, плюс спостерігачі, і це дасть можливість, ну, скажімо, підсилити наші позиції щодо проходження фракції націоналістів в майбутнє скликання Одеської міської ради. Скажіть, будь ласка, нашого діючого міського голову Геннадія Труханова пов'язують з бізнесменом Володимиром Гнатенком. Чи знаєте ви це прізвище? Та як змінити таку традицію, що крупний бізнес з політиками дуже тісно пов'язаний? Ну, насправді, це прізвище, оскільки я не дуже ознайомлений з місцевою одеською там політичною чи бізнес-кримінальною ситуацією, для мене вперше прозвучало від вас. Але є загалом тенденція і в Україні, і в кожному регіоні, зокрема в Одеському регіоні, яка полягає в тому, що Україна сьогодні, на превеликий жаль, це держава олігархічна. А хто такий олігарх? Олігарх – це є кримінальний злочинець, представник кримінального, а не законного, крупного капіталу. Для того, щоб олігарх міг грабувати, тобто збільшувати свої статки, ну, а це є суть його діяльності, і мати гарантію, що проти нього не будуть відкриті кримінальні провадження, він наймає політиків. Він купує політичні партії, він купує окремих політиків, він купує мерів, він купує суддів, він купує прокурорів, він купує поліцію. Тобто олігархові вигідна держава, в якій є корупція, бо якщо нема корупції, значить і він не зможе тоді чинити такі речі. Олігархові вигідно бути монополістом, коли він є монопольний власник в якійсь окремій галузі, і тим самим він впливає на підняття цін на житлово-комунальні послуги, на встановлення мінімальних невеликих заробітних плат для людей. Це призводить до того, що народ перестає активно втручатися в політичне життя, бо він думає, як йому вижити, а олігархові це потрібно. Наша політична партія сьогодні пропонує українському суспільству, бо проблема Труханова і того, як ви кажете, ноги, чи проблема там інших олігархів типу Ахметова і Фірташа, чи там теперішньої влади і так далі, її не можна вирішити в окремому регіоні. Її можна вирішити тільки загалом в Україні. «Свобода» запропонувала так званий антиолігархічний пакет докорінних перетворень. До речі, цей пакет входить в програму нашого кандидата Руслана Кошуленського. Це є план докорінних перетворень. І цей пакет передбачає два десятка різних законопроєктів, економічних і політичних, ухвалення яких призведе до позбавлення контролю олігархів над владою і позбавлення їхнього втручання в бізнес. Скажіть, будь ласка, чому Руслан Кошуленський, а не ви? Ну, дивіться, Руслана Кошуленського підтримала на посаду кандидата в президенти не тільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наша політична партія, він іде кандидатом від об'єднаних сил націоналістів.
Взагалі європейська практика є така, що коли координують свої сили різні політичні партії, то зазвичай, якщо йдеться про президентські вибори, не висувається лідер цієї політичної партії. Тому що це є певна демонстрація домінанти тої партії над іншим. Тому в тому середовищі, в нашому випадку це націоналістичне середовище, обговорювалися різні кандидатури, і такою найавторитетнішою і найпривабливішою і найефективнішою кандидатурою на цьому етапі я радий, що погодилися з моєю пропозицією підтримати саме Руслана Кошулецького. Був варіант, що міг і я балотуватися, і в принципі наші союзники погоджувалися з цією кандидатурою також. Але з тактичних міркувань ми визначилися, що це буде, що на тому етапі це буде набагато краще і набагато ефективніше. Ну, звідси закидів до вашої партії був такий закид стосовно того, що ваша партія співпрацює з ФСБ. Були закиди, що ми співпрацюємо з ЦРУ, були закиди, що ми з Opus Dei співпрацюємо, були закиди, що ми з МІ-6 співпрацюємо. Взагалі, ми колись, це десь було кілька років тому назад, коли ми всяку таку маячню вичитували про нас в інтернеті, ми навіть окремий спецвипуск нашої газети випустили. І ми позбирали інформацію, з ким ми співпрацюємо, хто нас там фінансує. Отам. І це було щось таких під 60 позицій різних. І ми так випустили, окремий спецвипуск газети, повідомлення різних інтернет-видань, там, телевізійних якихось новин чи там всяких експертів, які так дуже впевнено розказували, хто там фінансує «Свободу» чи з якими спецслужбами в світі «Свобода» співпрацює. Я пам'ятаю, навіть десь там було, що якась канадська розвідка впливає на «Свободу». Ну, тобто, це вже ми такі монстри великі. Так, що, ми до того з іронією ставимося, зрозуміло. Але у лютому 2013-го ваша партія взяла активну участь у скасуванні мовного закону Ківалова-Колесниченка. І одразу на наступний день буквально почалися якісь сутички в Криму. І чи бажаєте, чи бачите ви взаємозв'язок у цьому? Чи вважаєте ви, що ви приклали руку до окупації Криму? Давайте ми просто будемо говорити фактом. Ну, от перше. Закон Ківалова-Колесниченка. Який диктував автор чи? Так. Він, цей закон Ківалова-Колесниченка, він ухвалений був незаконно з грубим порушенням українського законодавства. Приблизно рік тому Конституційний суд України встановив факт, що закон Ківалова-Колесниченка був ухвалений з грубим порушенням Конституції України і норм регламенту України, регламенту Верховної Ради України і норм іншого українського законодавства. Більше того, слідство, яке було проведено, з'ясувало, що 21 народний депутат, який в свій час голосував за закон Ківалова-Колесниченка, на момент голосування за цей закон, 28 лютого, знаходилися за межами України у відрядженні, в закордонних відрядженнях. Другий момент. Для того, щоб скасувати цей закон, згідно українських законів, згідно регламенту Верховної Ради, потрібно 226 голосів. Правда? Тоді за це рішення скасувати закон Ківалова-Колесниченка, нагадаю, проголосувало 232 народних депутатів України. На той час фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» налічувала 37 голосів. Тобто, проголосувало 232, з них тільки 37 свободівців. І вам не здається дивним, що до цього часу вже пройшло 5 років, а всі чомусь звинувачують в тому «Свободу». Закон був ухвалений 23 лютого. А ось медаль, якою нагороджує Путін. 20 лютого. А як називається медаль? За возвращення Криму. Тобто Путін почав агресію 20 лютого, за 3 дні до того, як в парламенті виставили закон про мову. Вам не здається, що всі ці розмови про те, що цей закон призвів до агресії Криму, це просто груба фальсифікація проти свободи? В
все, вже агресія почалася 20-го числа. Зелені чоловічки там вже були. Рішення вже Москвою було прийнято, ухвалено. І тому голосували би за той скасування закону, не голосували. Все одно агресія Криму вже почалася за 3 дні. А тепер на рахунок Турчинова. Ще одне вам поясню. Турчинов не ветував цей закон, насправді. Він тупо його не підписав. Чим? Порушив українське законодавство. Ваша поліція була однією з лідерів під час Революції Гідності. Чому зараз послабшили ваші позиції? Я вас маю. Я б не сказав, що наші позиції послабшили. Просто ви врахуєте, що на відміну від інших поліцій, саме через те, що ми були рушійною силою Майдану і Революції Гідності, ми втратили дуже багато людей. У нас 19 людей загинуло на Майдані. Яка інша партія має такі жертви? Як тільки закінчився Майдан, почалася війна, у нас більше 1000 людей пішло зразу на фронт. Ну яка політика, коли люди воюють? А ті, що пішли на фронт, потребували, щоб їм купити шкарпетки, патрони, бронежилети, каски, БТРи, автомати, карети швидкої допомоги. А хто то мав робити? Це і робила партія. 1000 людей з партії пішло на фронт, 3000 зразу стали волонтерами. Нам що було? До того, ми що думали про піар? Про те, щоб нас було чути, чи ще щось інше? Звичайно, ми займалися тим, що на той час було актуально. У нас на війні 46 чоловік загинуло. Причому ті, що загинули і на Майдані, і на війні, то не тільки рядові члени партії. У нас загинули депутати наші, у нас загинули голови організацій партійних. І звичайно, що коли політична сила живе не рекламою, іміджем, фальшивим там, виборами, а живе, в принципі, життям, яким живе ціла нація, ну то часом є інші пріоритети. Ви знаєте, що в складі «Свободи» 20 героїв України посмертно нагороджено. 20 героїв України. Посмертно це є наші колишні побратими. Ну, а ви кажете, про нас не чути. Ну, звичайно, про таких не чують. А чують про таких, які ото крадуть, обманюють, обдурюють, шоу влаштовують. І от про них чути. А про тих, які реально щось роблять, про них не чути. Скажіть, з таким балатинським досвідом націоналістичного руху, як ви зараз відноситеся до правого руху в Україні? Та чому Конгрес націоналістів не зібрав під своїм дахом усіх правих цієї? Ну чому? Традиційні класичні праві, вони є разом. Це є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Конгрес українських націоналістів, правий сектор, Організація українських націоналістів «Мельниківці», рух «Сі-14», Тризуб імені Степана Бандери, Руслана Кошулинського підтримує Дмитро Ярош, голова «Дії». Так що це є класич, це є фактично, скажімо так, традиційні українські націоналістичні організації, вони всі докупи є тут. Дякую вам. А ще питання по Нацкорпусу. Чому він не війшов до вас? І, можливо, ви якось покликали конфліктні ситуації, які постійно стаються між великими організаціями? Нема ніяких конфліктних ситуацій. 6 організацій сіли за, як то кажуть, один круглий стіл, і одна з організацій не підтримала, а 5 підтримала. Так, які питання до нас? Нацкорпус не висунув свого кандидата, Нацкорпус не висловив підтримки нашому кандидату. Тобто в нас от і все. Тобто, а про які конфлікти можна говорити? Нема жодних конфліктів. Скажіть, будь ласка, як ви відносите до нападів на активістів, які зараз частіше? Дуже негативно. Ми завжди давали жорстку реакцію щодо цього. Не на одного активіста свободівського нападали. Правда, не завжди, коли нападають на свободівця, ця тема набирає такого великого розголосу. Ну, от, я вам як приклад приведу. Ви ж, напевно, чули про інших активістів. Ну, переважно це такого ліберального спрямування, на яких нападали. А от ви чули про такого Олега Супруненка? Оце активіст з Миргорода, депутат міської ради, але від «Свободи». І може тому, що він був від «Свободи», про нього ніхто нічого не говорив.
На нього напали. Напали місцеві жуліки, які представлені так само були в міській раді. Це місцеві бандюгани, які з політичних мотивів напали на людину, яка боролася активно проти, скажімо, місцевих мафіозів, перевізників там і так далі, і так далі. На нього не просто напали, його вбили. Його вбили. Він місяць лежав в реанімації, і він 2 роки тому назад він помер. Звичайно, що ми негативно до того ставимося. У нас були випадки в Полтаві нападу на наших активістів. У нас часті випадки в Києві. У нас приблизно 20 випадків, коли спалювали автомобілі нашим партійцям. Саме за громадську роботу. Побиття Юрія Левченка, народного депутата України. Як ви думаєте, якби з іншої партії якогось депутата би зачепили, отак би трошки зачепили, вже би був крик. Людину побили, він місяць в реанімації з переломаною головою лежав. Народний депутат України. Знаєте, де побили? От під час акції протесту проти незаконних забудов. На його ж виборчому окрузі. От про то ніхто нічого не говорить. Тобто, а де ті всі громадські організації, міжнародні організації, які про то говорять? Розумієте? Тобто, я негативно ставлюся до того, що б'ють громадських активістів. От тут вже є той момент такої вибірковості. Значить, що є ніби хороші громадські діячі, а є погані громадські діячі. Хороші – то ті, які ліберали і на грандах сидять за кордонами, а погані – це націоналісти-патріоти. Всі ті протистояння через бездіяльність влади. Тільки через бездіяльність. Якби влада виконувала свої функції, свої обов'язки, то не було б протестів проти незаконних дій якихось бізнесменів або незаконних дій влади. Як ми з вами сьогодні говорили, що будь-яка дія бізнесмена, вона не може бути без прикриття влади. Тут коло замкнуте. Наш пан оператор точно боліває за одеський чорнобильець. Ну, от я пану оператору хочу задати запитання. А для чого ви боліваєте за Одеський Чорноморець? Це команда вашого міста, правда? А на що вам болівати за Одеський Чорноморець, якщо чемпіоном все одно стане або Київський Динамо, або Донецький Шахтар? От я вам за 2 тижні до виборів, як людина, яка вже там 30 років професійно займається політикою, я направду вам не можу сказати навіть близько, хто переможе і хто війде в другий тур.